На кожній з коробок позначка з номером лікарні, а всередині дорогі ліки, яких вкрай потребують пацієнти Житомира та області. Допомогу на суму більш як 10 мільйонів гривень вже вп'яте у Житомир привозять представники благодійного фонду «Фармварта». Вони зізнаються, доправити мали ще 2 тижні тому, втім зробити цього не змогли через бюрократичні проблеми на митниці. Щоб зрушити ситуацію, довелося звертатися до нардепа Борислава Розенблата, який, крім усього, особисто проконтролював, аби медикаменти безперешкодно і вчасно потрапили до житомирських лікарень. Онкологічні препарати деякі, вони потребують особливого температурного режиму. От ви бачите термобокси так звані, да? Без цих термобоксів препарат не може знаходитись навіть 10 хвилин, бо може бути проблема, він може просто зіпсуватися. То вчора пан Борислав надіслав спочатку одну машину, поки ми шукали термобокси, він надіслав другу машину, швидко їх забрав і прямо на Житомир ця машина з Києва, з наших складів поїхала. Тобто, ну, для мене це вчинок дуже серйозний, тому що, знаєте, піклуєшся не про себе, там, не про щось, а піклуєшся про людей. У десятках коробок ліки від застуди, антибіотики, препарати для вагітних молодих мам, а також онкохворих. Сьогодні ми 3 всеукраїнських акції Житомира впроваджуємо. Це акція «Весна без хвороб», вона прийшла після зими, бо погодні умови такі, що, ви знаєте, люди похворіли знову. І це антибіотики 3 виглядів, досить вартісні антибіотики широкого спектру. В основному запалення легенів, там є і менінгіти, і пневмонія, і урологія. Ну, друга частина, це дуже важливо, це онкологія. Пан Розенблат нас в прошлий раз попросив звернути серйозну увагу на онкопрепарати. Ми зараз на них звернули увагу, і ось онкологія, онкодиспансеру приїхала допомога. Там більше 1 мільйон гривень, там препарати по 3, по 4 тисячі гривень, по 2,5, ну, тобто дуже вартісні. І третій – це здоровий шлунок, це препарати Лактавіт, які допомагають відновити шлунок при вживанні антибіотики, а також гепатопротектори, орнітокс, це печінка. Ну і для молодих матусь, пам'ятаєте, ми з вами анонсували, що ми привеземо омігамі цей препарат, от зараз він є, і перинатальний центр, і лікарні зможуть його забрати. Борислав Розенблат розповідає, мало не щодня до нього звертаються родичі людей, яким бракує грошей на лікування. Тож він, як ніхто інший, знає проблеми пацієнтів Житомира та області. Ви знаєте, я не буду зараз там вдаватись в політику, розповідати про медичну реформу, про соціальні реформи, про те, що сьогодні не вистачає людей просто на життєві необхідні речі. Але просто ще раз повторюю, що разом, коли дійсно люди розуміють, коли є спонсори, коли є люди з добрим серцем, ми зможемо хоч якимсь чином, ну, принаймні, зробити якось, ну, трошки легше жити нашим людям, щоб вони мали можливість хоча б лікуватися. Буває таке, що приходять ліки на митні склади, і вони не можуть не розмитнитися, вони можуть пройти якісь там комісії, якісь там наради і все інше. І це викликає дуже сумнів, тому що люди потребують сьогодні цих ліків. Особливо онкологія, коли вмирають кожного дня. Представники міської ради переконують, отримати необхідні препарати у лікарнях міста житомиряни зможуть абсолютно безкоштовно. Переважно ці медикаменти, що сьогодні отримуємо, це стаціонар. Пацієнти можуть безкоштовно, я наголошую на це, що це благодійна допомога, все надається безкоштовно, і якщо пацієнт потребує цих препаратів, він їх отримує. На сьогоднішній момент ми отримали дуже багато препаратів якісних, і я вам хочу сказати, що це препарати дійсно дієві і, ну, це велика допомога в першу чергу пацієнтам. Якщо лікар призначає, да, ну, ми можемо та і ми доводимо до пацієнтів, що в нас є ці препарати, і ми вам це призначимо. За 8 місяців благодійний фонд «Фармварта» за сприяння Борислава Розенблата передав медичним закладам Житомира та області ліків на 17,5 мільйонів гривень. Втім, переконують, допомагатимуть і надалі, допоки у цьому є потреба.